Веселощі, конкурси, солодкі подарунки та незабутні емоції. До Дня захисту дітей волонтерський штаб «Українська команда» організував благодійний захід для малечі. Подробиці дивіться далі. Вирішили подарувати яскраве свято. До Дня захисту дітей представники волонтерського штабу «Українська команда» на Буковині організували благодійний захід для маленьких буковинців. Волонтерський штаб «Українська команда», ми працюємо вже більше року, отримуємо дуже багато гуманітарної допомоги з Франції від французьких колег. І виникла така ідея, тому що дуже багато є кондитерських виробів, солодощів для діток. Закупили деякі ще необхідне обладнання, замовили аніматорів і вже власними силами проводимо тут у нас на місці в Чернівцях такі заходи. Волонтери української команди вже не вперше створюють свято для дітей. Напередодні доброчинці провели івент у Кіцманській громаді, а відтепер зібрали малечу у Чернівцях. Будуть аніматори, конкурси святкові, потім буде бульбашкове шоу, буде солодкий стіл, будуть солодкі подарунки окремо кожній дитинці, підготовлений пакетик з солодкими подарунками, з десертами безпосередньо. Щоб потрапити на благодійний захід, батьки повинні завчасно зареєструвати діток онлайн, розповідає Олеся Буряк. Через те, що у нас кількість місць обмежена, територія не дозволяє провести для великої кількості діток, для 45 тільки, ну 50 ми сьогодні прийняли діток, тому для всіх бажаючих, хто зміг, встиг зареєструватися. Кожен має право на щасливе дитинство. Навіть в умовах страшної війни, яку Росія розгорнула проти України, волонтери української команди на Буковині вирішили подарувати малечі приємні емоції в святковій атмосфері. Діти завжди чекають свята, вони дуже натхненні такими подіями. І ми обрали локацію біля готелю Буковина, тому що тут є безпосередньо сховище, раптом, якщо, не дай Боже, тривога. Дітям, звісно, важливо свято, для них не важлива війна. І хочеться їм дійсно зробити свято, незалежно ні на які події в країні. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.